Отже, ще раз всіх вітаю. Мене звати Володимир, і я бекенд-розробник у компанії HelloLab. Нагадую, що сьогодні наша тема – це алгоритми простими словами, так, щоб могли зрозуміти навіть ті, хто ніколи не писав код. Якщо є якісь негаразди зі звуком чи картинкою, пишіть, будь ласка, я буду дивитися в чаті. Ну і розпочинаємо. Отже, як ми будемо сьогодні рухатися? Ми поговоримо, що таке алгоритми, навіщо взагалі вони нам потрібні. Познайомимося з нашим першим алгоритмом, це бінарний пошук. Дізнаємося, як оцінити складність алгоритму. Трошки проговоримо про рекурсію та про сортування, та дізнаємося деякі таємниці жадібності. І давайте розпочнемо із самого поняття алгоритму, і тут ми познайомимося з самим визначенням, а також з тим, якими бувають алгоритми і для чого вони потрібні. Отже, алгоритм – це такий певний набір інструкцій чи правил для вирішення задачі або досягнення результату. Думаю, що це зрозуміло, але для того, щоб нам рухатися далі, нам необхідно згадати деякі базові речі із математики. І спробуйте дати відповідь, якщо x дорівнює 5. Ну, це не потрібно багато часу, можете писати відповідь у чаті, можете не писати. Даю буквально кілька секунд. Бачу одну відповідь. Другу відповідь, третю. Якщо ваша відповідь 27, то ви можете бути певні, що ця доповідь для вас складною не буде. Отже, продовжуємо. Для чого нам взагалі потрібні алгоритми? Отже, я тут виділив три такі основні моменти. Це стандартизація. Один із перших – це коли алгоритми забезпечують стандартний підхід для вирішення проблем, гарантуючи таку собі шаблонність, послідовність і надійність у різних застосуваннях та галузях. Вони служать таким собі уніфікованим фундаментом для розробки. Тим не менш, алгоритми є ефективними. Використання алгоритмів нам дозволяє підвищити ефективність обробки інформації, особливо у великих кількостях, автоматизувати процеси для вирішення задач. Вони також забезпечують оптимізацію ресурсів, зменшуючи той час і зусилля, який ми маємо витратити. І також вони є базою для написання програм. Вони надають собі такий логічний каркас, можна навіть сказати костяк, для розробки програмного забезпечення. І тепер, коли ми вже знаємо, для чого нам потрібні алгоритми, ми можемо, напевно, познайомитися з першим на сьогодні алгоритмом – це бінарний пошук. Отже, бінарний пошук – це, якщо простими словами, спосіб швидко знайти число у списку, який, що важливо, уже упорядкований, шляхом поділу списку на половини. Ми потім поговоримо про це трохи детальніше. Отже, уявімо, що ви шукаєте улюбленого актора у каталозі фільмів, і пошук ручну – це єдиний доступний для вас на даний момент варіант. Ви знаєте, що його прізвище, ну, наприклад, починається на К, і як ви будете діяти? Почнете переглядати всіх акторів у алфавітному порядку, або ж спробуєте знайти його швидше, перейшовши до середини каталогу. Думаю, що відповідь тут очевидна. І це саме працює із числами. Уявімо, що я загадав число від 1 до 1000. І ваша задача – вгадати його, використовуючи якнайменше спроб. При кожній вашій спробі я буду відповідати одним із трьох варіантів – замало, забагато або вгадав. Якщо ви використаєте простий пошук, перебираючи числа, наприклад, 1, 2, 3, 4 і так далі, то в найгіршому випадку вам знадобиться 1000 спроб. І, ну, погодьтеся, це не зовсім ефективно. Зараз розглянемо бінарний пошук і почнемо з числа 500. Я кажу вам замало, і ви відкидаєте всі числа від 1 до 500, так як очевидно, що вони не підходять. Наступна спроба – це 750, і тут я кажу вам уже забагато. І знову відкидаєте ту половину чисел, що залишилися.
завдяки бінарному пошуку ви зможете продовжувати робити так далі і далі. Наприклад, наступна слова буде 625 і так далі. Ви зможете вгадати будь-яке число від 1 до 1000, не більше, як за 10 спроб. Оскільки із кожною спробою ви відкидаєте половину тих чисел, що вже залишилися. Це і є суть бінарного пошуку, ефективне виключення варіантів і швидке знаходження правильної відповіді. Щоб визначити, де саме середня точка, можна використати наступну формулу. Оскільки, як я вже казав, список повинен бути упорядкованим, бо бінарний пошук працює лише для упорядкованих списків, то low – це в нас найменший елемент, а high – найбільший. І у вас тут може виникнути запитання, а як ще можна зрозуміти, що бінарний пошук ефективніший, ніж простий? І це підштовхує нас до наступної теми, до BigO. Це спеціальна нотація, О велике, яка описує швидкість роботи алгоритму. І ось знову виникає питання, навіщо взагалі мені це? Я відповім, що час від часу вам доведеться бачити не тільки свої алгоритми, або бачити не просто лінійні, прості алгоритми, і було б добре могти їх оцінити. У цьому розділі я поясню, що представляє собою О велике, і постараюся навести список найпоширеніших варіантів часу виконання для деяких алгоритмів. Отже, уявіть собі, що, наприклад, ви організовуєте полицю зі своїми книгами за алфавітом. І О велике – це буде як міра того, як швидко ви зможете це зробити в залежності від кількості книг. Якщо обрати послідовний підхід, то, припустимо, у вас є 10 книг, і ви можете легко їх розмістити від А до Я. І я думаю, ви зробите це за досить короткий час. І це може бути описано як O від N. Пізніше я поясню, що це означає. Де ваш час зростає лінійно і з кількістю книг? Тобто додайте туди ще 10 книг, і вам знадобиться приблизно вдвічі більше часу. Але якщо вам потрібно, наприклад, порядкувати 1000 книг, тут уже послідовний метод не є таким привабливим насправді, і тут приходять на допомогу вже смарт-алгоритми, які використовують якісь там хитрощі для прискорення процесу. Наприклад, починаючи з середини, як ми це вже бачили з бінарним пошуком, або сортуванням окремих груп, як ми, про що ми ще поговоримо. І це може бути описано як O log n або O n log n, де час зростає не так швидко відносно кількості книг. О велике нам допомагає зрозуміти, якщо ви керуєте великим проєктом, і як впоратися із завданнями, і ви хочете вибрати алгоритм, напевно, який веде себе більш як смарт-алгоритм, щоб заощадити час і ресурси, а не який веде себе як послідовний. Отже, BigO – це також спосіб виразити, наскільки швидко алгоритм або процес стає більш складним. Тут важливо зазначити, що О велике визначає час виконання саме у найгіршому випадку. І, як написано на слайді, ми можемо порівняти лише яблука з яблуками. Якщо ми порівняємо час, необхідний для виконання двох рівних задач, то О велике допомагає нам зрозуміти, чи одна задача завжди буде вимагати більше часу від іншої задачі, незалежно від розміру самої задачі. О велике зводить порівняння складності алгоритмів до однієї змінної. Це як вибір між різними маршрутами додому. Деякі шляхи вони довші, але менш заплутані, деякі коротші, але можуть мати там більшу кількість поворотів. Це також відноситься до ресурсів, які алгоритм використовує. Наприклад, якщо потрібно 1 секунда, щоб упорядкувати 10 тисяч елементів, скільки часу нам буде потрібно для того, щоб сортувати мільйон? Із О велике ми можемо оцінити, що не всі алгоритми збільшують час одинаково. Ми ще побачимо це на діаграмі. Але тут питання, який тоді алгоритм ми можемо назвати хорошим? І насправді, коли ми говоримо про хороші алгоритми, ми зосереджуємося не лише на тому, що вони роблять, але й на тому, як ефективно вони це роблять. Хороший алгоритм – це не просто рішення проблеми. Це рішення, яке максимізує продуктивність і мінімізує витрати,
виконує завдання швидко, ефективно, економно та до того, що бажано, щоб це було інтуїтивно зрозуміло. І ми вважаємо алгоритм ефективним, якщо він виконує завдання за мінімально можливий час, використовуючи також при цьому мінімум ресурсів. Хороший алгоритм також легко адаптується до збільшення обсягу даних, він має бути надійний і видавати правильні результати навіть у випадку із якимись нетиповими і неочікуваними вхідними даними. Тож давайте поглянемо на діаграму. І я вже згадував про такі речі, як O від N чи O log N, і на діаграмі ми можемо побачити також інші час виконання. Наприклад, O від одиниці описує алгоритм, що виконується за сталу кількість кроків, незалежно від розміру самих даних. O від N нам показує лінійне зростання, а O в степені 2 в степені N або O n факторіал нам показують експоненціальне і факторіальне зростання відповідно, що для великих даних насправді є не дуже добре. Тут за кольорами на діаграмі, я думаю, можна зрозуміти, що які алгоритми є ефективними, а які не дуже. Розуміння цих залежностей нам допомагає вибрати правильний алгоритм залежно від тої задачі і складності проблеми, яку ми маємо, щоб ми могли заощадити час і ресурси. Давайте розглянемо якийсь гіпотетичний приклад. Це буде гіпотетичний приклад з медицини. Наш головний герой буде Ліза. І Ліза розробляє алгоритм для швидкого виявлення хвороб в медичних зображеннях. Цей алгоритм буде використовуватися в якихось критичних ситуаціях, де кожна секунда на вагу золота. І насправді наш головний герой вагається між вибором використати йому простий пошук чи використати йому бінарний пошук. Бінарний пошук він швидший, але його важче реалізувати. Простий пошук повільніший, але Лізі доведеться менше з ним заморочуватися. І припустимо, що перевірка одного пікселю, вона займає 1 мілісекунду. То для простого пошуку, щоб перевірити 100 пікселів, це потрібно 100 мілісекунд. А для бінарного всього 7, так як він має логарифмічну складність. Але в реальному житті, я думаю, що зображення містить трохи більше, ніж 100 пікселів, і припустимо, що це число мільярд. І як ви думаєте, скільки часу знадобиться для виконання простого пошуку на зображенні з 1 мільярдом пікселів, а скільки для бінарного? Можете написати в чаті, якщо бажаєте, ваші здогадки. Ми ж в той час подивимося, як мислить наш головний герой у цій задачі. Ліза, вона розглядає бінарний пошук для аналізу 1 мільярда пікселів, і вона знає, що бінарний пошук займе в неї десь 30 мілісекунд, так як це плюс-мінус та цифра, яка є алгоритмом 1 мільярда. І вона думає, ого, 30 мілісекунд – це швидко. І вона розглядає також простий пошук, який для 100 пікселів зайняв 100 мілісекунд, тоді як бінарний лише 7. За логікою Лізи вона робить припущення, що бінарний пошук швидший всього десь у 15 разів і хоче використати простий пошук. Бо помноживши ці числа, 30 на 15 отримала 450 мілісекунд і думає, що це ж не критичний час, менше секунди, все-таки це досить добре. Там, можливо, критичний час секунд 10 і більше. І Ліза вибирає простий пошук. Але насправді вона помиляється. І дуже сильно помиляється. Так як час виконання простого пошуку для 1 мільярда пікселів становитиме 1 мільярд мілісекунд. А за підрахунками на слайді видно, що це приблизно 11 днів. І проблема полягає в тому, що час виконання для простого і бінарного пошуку, він зростає неодинаково, з різною швидкістю. Іншими словами, зі збільшенням кількості пікселів бінарний пошук займає трохи менше часу, тоді як простий пошук займе набагато більше. Тому зі збільшенням розміру списку ми бачимо, що бінарний пошук практово стає набагато швидшим.
І Ліза думала, що бінарний пошук швидший десь у 15 разів, але насправді, якщо список містить 1 мільярд пікселів, бінарний пошук виявиться швидшим приблизно в 33 мільйони разів, що насправді дуже багато. Ось чому недостатньо знати, скільки часу повинен працювати алгоритм. Важливо також знати, як зростає час виконання із розміром списку. І саме тут Овелике нам може стати у нагоді. Хочу сказати, що насправді тема Овелике досить обширна і вимагає більше часу для вивчення. Але тих знань, що ми отримали, буде цілком досить, щоб рухатися далі, до наступного розділу. А наступний розділ – це рекурсія, це функція, що викликає сама себе. І давайте поглянемо на більш точне визначення. Отже, це метод в інформатиці, де функція викликає сама себе для розв'язання підзадач, які спрощують загальну проблему до більш простих варіантів тієї ж проблеми. І пропоную подивитися на таке представлення рекурсії, що на цьому зображенні це ніби дзеркало напроти дзеркала, і воно дублюється. І це такий простий приклад рекурсії. Досить абстрактний. Тоте пропоную розглянути такий більш реальний і практичний приклад. Уявімо, що ви розбираєте комору своєї бабусі і натрапляєте на якусь там загадкову зачинену валізу, як на цьому слайді. І бабуся каже, що ключ від валізи швидше за все лежить у коробці. Ви бачите, що насправді тут купа коробок. А у коробці лежать інші коробки, а в інших коробках менші коробочки і ключ він десь там. Який алгоритм пошуку ключа ви використали, який запропонуєте? Подумайте над цим, а ми продовжимо. Насправді можна використати два підходи. Перший – це ітеративний. Це коли ви складаєте всі коробки разом, доки в купі є коробки, ви берете коробку і відкриваєте. Якщо всередині ключ, то пошук закінчено. А якщо всередині коробка, то ви ставите її до інших. І повертаєтеся до тієї купи коробок, що у вас знову є. І відповідно повторюєте до того моменту, допоки ви не знайдете ключ. Інший спосіб – це рекурсивний. Це коли ви перевіряєте кожен предмет коробки, і якщо ви знайшли коробку, то знову перевіряєте кожен предмет коробки. А якщо ви знайшли ключ, то відповідно пошук завершений. Це таке представлення рекурсії. Але тут питання, а як вибрати кращий спосіб? Ще в 2008 році один із розробників залишив коментар на Stack Overflow під цим питанням. Цикли можуть прискорити роботу програми, а рекурсія може прискорити роботу програміста. Вибирайте, що важливіше у вашій ситуації. І тут я можу з ним погодитися. І заодно хочу перейти на іншу досить цікаву тему, пов'язану з рекурсією – це фрактали. І фрактал – це така математична цікавинка, це приклад самоподібних структур, які повторюються на різних рівнях масштабу. Така самоподібність є досить хорошою для розуміння рекурсії, оскільки кожна частина фракталу є з меншою копією цілого фракталу. На цьому слайді ми маємо трикутник Сірпінського, де кожен трикутник містить менші копії самого себе. І це візуальне представлення таке рекурсивного процесу, де один великий об'єкт складається з багатьох менших версій самого ж себе. Ми не будемо сильно обширно обговорювати тему фракталів, так як вона дійсно вартує окремої доповіді, але вам варто було знати, що тут не обійшлося без рекурсії. А ми будемо рухатися далі і поговоримо про сортування. Сортування – це способи, якими ми можемо віднайти правильне місце для кожного елемента у списку. Але варто зазначити, що не всі алгоритми сортування є однаково ефективні та прості, тому давайте розглянемо деякі з них і подивимося, як вони працюють. Це буде досить короткий розділ, так як тема сортування також обширна.
Отже, сортування – це такий, можна сказати, ключовий алгоритмічний процес, який порядковує елементи у списку. Різні методи сортування використовують різні стратегії для досягнення цієї мети, кожен з яких має свої властивості і випадки використання. На слайді я навів декілька популярних методів сортування, і перший з них – це сортування бульбашкою. Без нього не могло обійтися, так як майже всі, хто починає знайомитися з алгоритмами сортування, починають із бульбашки. Воно неефективне для великих списків, має складність квадратичну. Його плюси – його легко реалізувати, але, як я вже казав, воно не сильно ефективне. Як воно працює? Воно порівнює сусідні елементи і обмінює їх, якщо вони в неправильному порядку. Його сусід – це сортування вставками. Воно трошки швидше за бульбашкове сортування, особливо, якщо список там уже майже відсортований. Воно працює так, що бере елемент і вставляє його на відповідну позицію серед уже відсортованих елементів. Також має квадратичну складність, так як пам'ятаємо, що О велике оцінює найгірший випадок. Наступний кандидат – це сортування вибором, також із квадратичною складністю. Його просто зрозуміти, але зазвичай воно повільніше, ніж якісь там складні алгоритми. Воно знаходить мінімальний елемент і ставить його на початок, а потім повторює для всіх інших елементів. І більш такий смарт-алгоритм, ми вже трошки згадували про нього раніше, це сортування злиття. Воно має складність O n log n, і воно швидко та стабільно працює для великих списків. Воно працює тим самим поділом списку на дві частини, рекурсивно сортує їх, а потім робить злиття цих відсортованих частинок разом. І не переймайтеся, якщо ви зараз не уловили суть всіх алгоритмів, щоб їх охопити, насправді знадобиться дещо більше часу, ніж, напевно, весь час цієї доповіді. Тому я пропоную розглянути найбільш цікаве – це сортування злиття. І ось як воно працює. Воно починається із поділу великого завдання на менші. Уявіть, що вам треба упорядкувати купу таких карток, і замість того, щоб сортувати їх всіх одразу, бо їх може бути більше, ніж на слайді, ви розкладаєте їх на стіл по одній, створюючи купу по одній картці. І слайд показує це перше розбиття. Велика купа карток розділяється на менші купи, де доки кожна з них не буде містити лише одну картку. І тепер, коли ми всі картки розділені, ви починаєте оце саме злиття, від цього і назва. Ви берете дві картки і кладете їх разом так, щоб кожна була тією, що йде першою. І потім берете наступну картку і йдете її так, щоб порядок залишався правильним. Ви продовжуєте цей процес, доки всі картки не будуть зібрані разом у правильному порядку. Слайд ілюструє цей процес злиття. Ми бачимо, як поодинокі картки перетворюються в пари, потім у четвірки і так далі, допоки не стають частиною одного вже організованого порядкованого ряду. Отже, звісно, алгоритми сортування було б бажано розглянути глибше, але на сьогодні це не є нашою задачею. Того, що ми дізналися досить, щоб зрозуміти основну ідею, ми можемо рухатися далі до останнього на сьогодні розділу. І у цьому розділі ми поговоримо про клас алгоритмів оптимізації, які називаються жадібними алгоритмами. Це алгоритми, які прагнуть знайти найкраще рішення на кожному етапі, але вони ігнорують глобальний результат. Ми ще побачимо, як це буває. І ми дізнаємося про теоретичні основи жадібних алгоритмів та про їх переваги і недоліки. Отже, жадібні алгоритми – це такий підхід у комп'ютерних науках, який приймає рішення на основі найкращого варіанту в даний момент, але не розглядає більш широкий контекст або можливі наслідки. Я пропоную одразу перейти до задачі для того, щоб розуміти, як це працює. Отже, у нас звичайна задача про складання розкладу, напевно, знайома всім.
У цій задачі ми маємо набір подій, кожна з яких має свій час початку і свій час кінця. І ми хочемо вибрати максимальну кількість подій, які не перекриваються, не перетинаються одна з одною. Жадібний алгоритм у цьому випадку буде діяти так, що на кожному кроці буде вибирати подію, яка закінчиться найраніше, і виключатиме всі події, які перетинаються з нею. Давайте поглянемо на ці події на часовому відрізку, щоб зрозуміти, як саме вони перетинаються. Отже, ми бачимо, як події перетинаються і на які саме ми можемо встигнути. Давайте розпочнемо думати як жадібний алгоритм. Ми, звісно, потрапляємо на малювання, так як воно закінчується найраніше, і це перша подія в нашому списку. І задумовуємося, чи насправді можемо піти на англійську. Але англійська, її початок перетинається із кінцем малювання, тому жадібний алгоритм її ігнорує. Натомість він жадібно хапає музику, яка починається рівно тоді, коли в нас вже закінчилося малювання. І так як ця подія малювання закінчується раніше, ніж, наприклад, зустріч із другом. Тому це перше, що він бачить підходящий варіант, він його і хапає. За аналогією, ми не встигаємо на зустріч із другом, так як вона перетинається із малюванням, але встигаємо у спортзал. Саме так працює жадібні алгоритми. Тобто, можливо, тут проігнорований якийсь глобальний результат. Можливо, ви хотіли піти на англійську і зустрітися з другом, але тоді б ви не змогли відвідати найбільшу кількість подій за такий час, щоб вони не перетиналися. Саме так працюють жадібні алгоритми, і, надіюся, це досить хороший приклад для того, щоб їх зрозуміти. Бо на цьому ми вже будемо завершувати. Ця презентація мала для мене такий трошки незвичний формат, оскільки я намагався пояснити матеріал більше не технічній аудиторії. Сподіваюся, вам сподобалося і ви отримали якусь для себе корисну інформацію. Задавайте свої питання у чаті і я з радістю на них відповім. Крутий формат. Так, дякую. Це був дещо експеримент, але дивіться, якщо хтось отримав щось корисне, то це класно. Можеш якісь книжки чи відео для початківців, які порадиш? На рахунок книг, то, напевно, у мене таке було дещо натхнення з книги «Грохаємо алгоритми», вона так називалася. І там багато таких ілюстрацій і також подібних прикладів, як я наводив. Можна ознайомитися, там уже будуть приклади також із кодом, то книга на це спрямована, але її можна почитати і буде цікаво. Так, бачу, що не одному мені вона сподобалася. Отже, бачу, що більше питань у чаті не з'являється. Дякую за вашу увагу, що приєдналися. Надіюся, ви отримали щось корисне. До зустрічі!